армія проти ФСБ. Тоді питання стоїть зміна Путіна і зрозуміло переговорний процес. Хто може очолити новий бунт проти Путіна? Армія в цьому сенсі зловтішно сміялася осторонь. Зрада Герасимова. Чому ВВП більше не довіряє своїм генералам? Що задумали подвійні агенти в російській армії? Їм вигідно було б, щоб в Курську був провал. Факти тижня дослідили, як наступ ЗСУ на Росію стравлює павуків у кремлівській банці. Алігатор зжер своїх. На цьому відео, як стверджують російські пропагандисти, удар гвинтокрила К-52 по одній з військових колон в Курській області. А це фото тієї ж колони, але вже з українського дрону. Щоправда, одна важлива деталь – машини російські. Військові називають таке «friendly fire» – дружній вогонь. Що це? Випадковість, спричинена загальним хаосом початку бойових дій? Чи, можливо, серед російської верхівки завівся кріт, який навмисно підставляє під удар власні війська? Україна, де вже 2,5 роки триває повномасштабне вторгнення. Як кажуть в Росії, спеціальна військова операція – СВО. Очолюють її, як і заведено, найвищі путінські генерали. А вже за десяток метрів від державного кордону в Курській області такі ж самі бойові дії. З танками, авіацією, артилерією. Але це вже не СВО, а КТО – контртерористична операція. І керують там зовсім не військові. Але ж чому так сталося? Це кадри з першої наради в Кремлі, присвяченій початку наступу ЗСУ в Курській області. Путін явно не в своїй тарілці. Міністр оборони Білоусов і секретар Радбезу Шойгу на шефа навіть не дивляться. Голова ФСБ Бортніков взагалі відвертається від ВВП. А начальник Генштабу Герасимов просто в очі бреше Путіну. Просування супротивника вглиб території на Курському напрямку зупинено. Операція буде завершена розгромом супротивника та виходом на державний кордон. Звісно, нічого зупинено не було. Герасимов це прекрасно знав. Але чомусь вирішив ввести Путіна в оману, який на основі цієї доповіді і ухвалив рішення оголосити саме контртерористичну операцію. Це сфера відповідальності ФСБ. Тому КТО очолив Бортніков. Але чому Герасимов брехав Путіну? Можливо, через давні образи на ВВП вже давно кадрові російські військові позбавлені перспективи обійняти найбажанішу для себе посаду в імперії. Коли в Міністерстві оборони з'являються чужі люди і перспектива якогось там високого генерала вийти на рівень міністра оборони просто зникає, це їх дратує. А можливо, він хотів підставити Путіна, адже очільник Кремля – виходець зі спецслужб, а конкуренція між партією генералів і партією гебістів в РФ традиційна. Прикордонники, які мали тримати рубежі, підпорядковуються саме ФСБ. А тут пролетіло, значить, 10 тисяч чоловік, вооружених з танками, з пушками. А тут пролетіло 10 тисяч озброєних людей з танками, гарматами та з усією технікою. Тому це, звісно, величезна проблема Бортникова для ФСБ. Армія в цьому сенсі зловтішно сміялася осторонь. Отже, брехня Герасимова – подвійний удар і по Путіну, і по Бортникову одночасно. Тобто генералітет копає під гебістів, а сам Герасимов вмиває руки, адже начальник російського генштабу за український наступ в Курській області жодної відповідальності офіційно не несе. Якщо так от глибоко спостерігати, то воно натяк на те, що їм вигідно було б, щоб в Курську був провал. Ну, на фоні того, що на них починає зараз наїзди, це правда. Це виглядає так.
Але чи дійсно Герасимов подвійний агент, який вносить хаос в російську верхівку і ситуативно підіграє Україні? То повернемося на самий початок наступальної операції ЗСУ. Начальник російського генерального штабу та розвідка просто не могли не знати про скупчення українських військ на кордоні. Але за версією, яку розганяє пропаганда РФ, Герасимов мовчав. Навіщо? В деякій мірі це, можливо, було вигідно і начальнику генштабу Герасимову, тому що тоді дискредитувалася сама ФСБ, яка чітко не отримала інформацію і не упередила такі дії, СВР, як конкуренти Головного управління розвідки Міноборони Російської Федерації. Друга версія – чутки про подвійну гру Герасимова, спроба помсти нащадків Дзержинського за гру проти Бортникова. ФСБ запустило цю історію, що нібито якась розвідка доповіла Герасимову про те, що готується напад на Курську область. А нібито Герасимов зняв якісь там резерви і перекинув їх в інше місце. Це дуже слабо схоже на реальність. Подвійний агент він чи ні, питання відкрите. Але з головою поринути у новий і явно проблемний фронт Герасимову точно не вигідно. Окупація Донеччини – одна з цілей так званої СВО. І за це начальнику генштабу відповідати, щонайменше посадою. А про захист Курської області Путін нічого не казав. Є такий нюанс, що справді не видно того, що Міністерство оборони готово там все кинути. Ви нам поставили завдання, ми от тут і воюємо тими силами, які ми маємо. А от якщо вам щось треба, можемо дати 810-ту бригаду морської піхоти. Але цю бригаду вже кілька разів буквально знищували в Україні, тож сила з неї така собі. Наразі російські сили в Курській області – це вінегрет з підрозділів ФСБ, Росгвардії та військових, серед яких багато строковиків. Але кому з їхніх очільників може вірити ВВП? Герасимову, Бортникову чи головному розгвардійцю Золотову? Це кадри з ще однієї путінської наради. І ось старе нове обличчя. Це губернатор Тульської області Олексій Дюмін, колишній охоронець ВВП. Але цікава не посада, а вплив. Путін призначив його негласним куратором оборони Курської області. Дюміна називають особистим другом Путіна. Начебто колись він врятував кремлівському очільнику життя. Губернатора навіть вважали наступником ВВП. Але потім... Олексій Дюмін публічно захоплювався Пригожиним, за що і поплатився правом посісти трон. Після бунту вагнерівців здавалося, що його перспективи зійшли на нівець. Проте Путін чомусь вирішив дати Дюміну останній шанс. Дюмін виграє, отримує перспективу. Не виграє, забуття і, можливо, навіть репресії. Поки роль Дюміна – координувати і доповідати. Але відчувши слабкість Путіна, чи не захоче колишній фаворит приміряти на себе путінське крісло, нехай цього разу вже без згоди нинішнього господаря, тобто очолити заколот. Але якщо валиться ситуація, тут уже появляється лідер, який може скоординувати оцю ж діяльність, а він вже координатором виступає, тоді питання стоїть зміна Путіна і зрозумів переговорний процес, тому що треба вийти якраз живими з цієї ситуації. Тобто себе ідентифікувати з тим, що вони змістили диктатора і фактично припинили війну і вийшли з глобальної конфронтації. Хто переможе в цій міжособній війні? Генерали, чекісти або потенційний бруд із прізвищем Дюмін? Питання відкрите. Як би там не було, наступ ЗСУ вносить роздрай на кремлівському Олімпі і неочевидним чином руйнує імперію. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ. Єдині новини.